У сучасних умовах підтримка наших захисників є обов'язком кожного українця. Щодня з'являються нові ініціативи, які допомагають ЗСУ. І ветеринарна клініка Pet Club, що у Кременчуці, вирішила зробити свій внесок у цю справу. Вони організували благодійний розіграш «Ви-донат, ми чекап», щоб зібрати кошти для підрозділу, де служить чоловік однієї з лікарів клініки Анни Володимирівни. Це наша перша така акція, бо збір це вже в нас не перший, але такий масштабний, це буде перший, бо там дуже велика сума. Долучилося багато, в принципі, людей. Ми очікували, що буде трішечки менше, але те, що люди вже долучилися, це дуже добре. Сума збору дійсно немаленька – 100 тисяч гривень. Розіграш отримав велику підтримку кременчужан та мешканців інших міст, які активно брали участь, жертвуючи кошти на благодійний збір і водночас отримуючи шанс виграти цінний приз – безкоштовний ветеринарний огляд для своїх улюбленців. Хлопці працюють на Покровському напрямку. Цей збір триває саме на антенну та комплектуючі до дронів. Так як сталася дуже нехороша ситуація, місце їх дислокації під час виконання своїх бойових завдань було атаковано ворожими дронами. Будівля загорілась, все згоріло. Хлопці, в принципі, встигли врятуватись, ніхто не постраждав, слава Богу, але працювати майже немає з чим. Спільними зусиллями вдалося зібрати майже 75 тисяч гривень. Проте збір ще триває, тому закликаємо кожного долучитися та допомогти нашим захисникам. Майже щодня репощу там в себе в інстаграмі, на сторінці. Також періодично виставляє сторінка нашої клініки, хто є нашими підписниками, вони це бачать в цілому. Плюс у нас саме на ресепшені стоїть QR-код, тобто можна з легкістю перейти і задонатити. Переможець розіграшу вже незабаром отримає приз – безкоштовний ветеринарний огляд для свого улюбленця. Та головне, це не просто подарунок, а реальний внесок у перемогу і підтримку тих, хто боронить наш спокій. Збір продовжується, і кожен з нас може зробити свій внесок у перемогу над ворогом. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.